У концерті звучить музика українських та польських композиторів. Ми будемо іграти з компаністів польських і українських. Кожне произведення має другі мислі, другі, як сказати, учуття. І в байке це, як сказати, якась історія. Програма вдало поєднала і визнану вже класику, і сучасні музичні композиції. Недаремно концерт називається «Музичні діалоги», бо дуже цікаво послухати і порівняти дві культури, два мистецтва, дві такі національні оці, два національні сегменти в творах різних композиторів – українську і польську музику. Серія камерних концертів у Хмельницькому підтвердила певну тенденцію до поширення камерфесту у традиційний міжнародний фестиваль. Отож, останній концерт цьогорічної серії відбудеться в обласній філармонії 10 березня. Тетяна Ворожцова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.